Влітку курортний Крим приваблює величезну кількість народу, що за рік втомився від гаму і чаду мегаполісів і просто їде до теплого моря і лагідного сонечка. Ось і ми вирушили з Києва у напрямку сонячного Криму. Взагалі-то Крим – це унікальна скарбниця пам'ятників, чудових природних багатств і людей. Звичайно, ми познайомилися з багатьма, які розказали про Крим, а ми його побачили на власні очі. 10 днів на південному березі Криму для майже 400 дітей з України, Казахстану, Прибалтики і Росії, які приїхали на фестиваль «Зоряний Сімеїз». Це були і конкурсні хвилювання, і чудовий відпочинок. Як кажуть, два в одному. Міжнародний статус фестивалю вимагав високого представницького рівня журі. Головою було обрано заслуженого діяча мистецтв композитора Ірину Кириленко. До складу журі увійшли народна артистка України Людмила Садошенко, соліст Національної опери Іван Пономаренко, голова комітету у справах сім'ї та молоді Олександр Кулик, заслужений артист України Олександр Василенко та композитор Олександр Спаринський. А тепер наступив момент, коли я должен сказати, фестиваль відкрит! Сам напишеш власну казку, як ходабич мудрим будеш. Тож учися і трудися, непомітно час пливає. Не лінуйся, не парися, всі казки колись минають. А добро і ласка вічні казці шлях прокласти вміють. Ще не слово, навіть в січні серце й душу нам зігріє. От така звичайна казка, от таке звичайне диво. В казці завжди є підказка, і у казці все важливо. Зараз ми знаходимося з Олександром Спаринським, композитором і членом журі. Ви бачите, у нас за спиною Воронцовський палац, але ми поговоримо зараз саме про «Зоряний Сімеїз». Як ти вважаєш, яка роль цього фестивалю взагалі у формуванні юнацької дитячої творчості? Ну, по-перше, я зустріч з дітьми, ти вірно сказав, це, по-перше, свято. Бо все, що ми робимо тим чи іншим чином, пов'язано, ми робимо для дітей. Для наших дітей, для дітей нашої країни, а тим більше міжнародний фестиваль, значить, тут у нас і діти з Росії, із, власне, з Криму, із Казахстану, із Литви і так далі. А для композиторів це, по-перше, нагода перевірити себе, що ти чого, власне, своїм творчістю зацікавити своїх найменших чи середнього віку виконавців, слухачів. Крім наших зірок, ми маємо винайти нових зірок. І такі фестивалі культивують оцей, ну, цей добір. І це, з іншого боку, ну, взаємозбагачення. Композитори хваляться своєю творчістю, діти хваляться своїм вмінням. людей. Дорогі друзі, я хочу представити вам чудовий колектив з Литви, який називається VIVO. Этот колектив почав свою життя 5 років назад. Ми відпразднували 5 років цієї весною. Ну, як этот колектив створився, тому що ми участвували з цими дітьми, коли вони були маленькі, в різних фестивалях, але ми пели інші пісні, не шоу, не робили шоу. Олександре, наскільки мені відомо, у тебе є своїх власних двоє дітей. Скажи, ти не випробовуєш свою творчість, а вірніше плоди цієї творчості на дітях? Я для них, власне, створюю нові якісь роботи. Діти – це такі божі створіння, що їх неможливо надурити. Розумієш, якщо річ якісна, якщо вона їй хоче співати чи бавитися нею, бавитися піснею, нормально, то вони це будуть робити. Якщо ні, значить, це штучна робота. До речі, можливо, тому так трошки замало, скажімо так, композиторів, котрі пишуть для дітей. Для того, щоб створити дитячу музику, треба хоч на хвилиночку заглибитися в ту країну дітей, в якій і існують наші діти. Можна магії навчитись, так воно могутнім бути. Тільки треба потрудитись, власні лінощі забути. Прокидаєшся, зарядка, зараз підеш на сніданок. Радісно сміхнись початку і чарівним стане ранок. Як у школу не спізнитись, як батькам не дошкуляти. Треба цьому теж привчитись, якщо мрієш чаклувати. Швидше становись мудрішим, на тебе знання чекає. Мамою зрадіють, їх дитина стільки знає.